Мене знову ж таки дивує те, що я так розумів, що сьогодні ні головного прокурора не буде, ні головного поліціанта не буде. Да? Вони там понаписували якісь відписки, у них дуже важливі справи. Ну, товариство, я думаю, пора обласній раді прийняти рішення звернутися до генерального прокурора, щоб вони запросили своїх підлеглих, звернулися до міністра внутрішніх справ. Тому що дійсно відбуваються якісь відписки. От, наприклад, по тій самій справі Ярослава Кличка, коли хлопця побили за 93-ї бригади в Санжар. Там 4 хлопця вбили, двоє вже поїхали в Росію. Інші двоє, в одного із тих, що залишилося, прізвище схоже на прізвище іншого працівника міліції цього ж самого району. Тому, якщо вони особисто не являться сюди, все-таки є прохання до апарату, до голови обласної ради звернутися і проголосувати. Ми вже, якщо голова адміністрації, якщо обласна рада не може запросити цих славних панів, то давайте вже через Київ їх запрошувати. Дякую, слава Україні!